Вітаю вас, шановні глядачі! Знову в ефірі телеканалу «Надія» історична програма «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, вітаю вас на черговій програмі. Сьогодні ми говоритимемо про визначний слід, який залишили в історії двоє братів із Солунів, Кирило та Мефодій, в житті, в духовності та в історії християнства на території України. І допоможуть нам у цьому наші гості Віталій Нероба та Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти. Залишайтеся з нами, сьогодні буде цікаво. Кирило та Мефодій – брати-просвітники, творці слов'янської абетки та церковно-слов'янської мови, проповідники християнства. Народилися у місті Тесалоніка у сім'ї візантійського офіцера. Кирило та Мефодій – чернечі імена братів. Світське ім'я Кирила – Костянтин, а Мефодія – Михаїл. Михаїл був старшим братом у сім'ї, Костянтин – найменшим. До постриження у ченці Михаїл зробив непогану воєнно-адміністративну кар'єру, вислужившись до посту стратега Славінії – візантійської провінції на території Македонії. Костянтин же отримав прекрасну освіту в Константинополі і, прийнявши священий сан, був запрошений на посаду хартофілакса, тобто бібліотекаря Собору Святої Софії. Приблизно у 850 році імператор Михаїл III і патріарх Фотій направляють Костянтина у Болгарію, де він навертає до віри багато болгар. 860 року відбувається так звана Хазарська місія. Костянтин їде до Кагана переконувати його навернутись у християнство, але ця ініціатива закінчилася невдало. Брати знову опиняються разом, коли на прохання моравського князя Ростислава у 862 році візантійський імператор посилає їх у Велику Моравію для навчання слов'янського народу вірі. Саме з цим періодом їхньої діяльності пов'язане створення слов'янської абетки. Брати перекладають з грецької на слов'янську богослужбові книги, навчають місцевих священнослужителів читанню, письму і веденню богослужіння слов'янською мовою. За свою працю Костянтин та Мефодій, як єретики, були згодом викликані до Риму. Хоча брати й були виправдані папою Адріаном II, саме у Римі закінчився життєвий шлях Костянтина. Він тяжко захворів і, прийнявши чернечий постриг під ім'я Кирила, 869 року помер. Мефодій ще 16 років плідно працював на Божій Ниві. Його призначили єпископом Паннонії, і він продовжував просвітницьку роботу серед слов'ян. Хоча історичні обставини не сприяли визнанню праці братів ще за життя, але пізнішими поколіннями Кирило і Мефодій були вшановані як основоположники духовної культури слов'янського народу. Богдан, Віталій, хочу сьогодні зупинитися детально на історії життя двох братів-просвітників слов'янських народів. Нагадайте, будь ласка, яким був їх шлях духовного становлення? З чого все почалося в їхньому житті взагалі? Кирило, Мефодій, будь ласка. Джерела, з яких ми дізнаємося про Кирила і Мефодія, це, по-перше, життя. Складені офіційною церквою, ще правда, є католицька версія цих житій, є константинопольська версія цих житій. І вони говорять нам про те, що до того Кирило і Мефодій народилися до свого початку свого духовного шляху, народилися вони у сім'ї візантійського чиновника в місті Фесалоніки, візантійського Друнгарія. Богдан, а це відрізняється, ви кажете, є католицька версія, візантійська версія, це різні версії одного і того самої події, житіє, це твір біографії. Їхню біографію, так. Тільки Кирило і Мефодія. Так, окремо Кирило, окремо Мефодія. Але справа в тому, що пізніше склалася така традиція, що і католицька церква хотіла зарахувати до числа своїх подвижників, і Константинополь також брав цю традицію. Тому є панонське житіє, є інше житіє константинопольської версії. Ось. Тобто, що ми можемо сказати про початок їх шляху? Мефодій спочатку зробив воєнну кар'єру,
Він дослужився навіть до посту стратига Славінії, була така територія. Ось. Але потім зробив свій вибір на користь духовного, прийняв священний сан і зробився настоятелем одного з монастирів. Костянтин, ми його ще не називаємо Кирилом, він ще називається Костянтином, так як він у світі був. Ось. В нього шлях був складніший, тому що це була людина неабияких розумових здібностей, іноді ще його називають Костянтин-філософ. Він отримав посаду бібліотекаря храму Святої Софії. На той час це дорівнювало знанню академіку, тому що людина мала доступ до необмеженого масиву інформації. І врешті-решт також, як константинопольська версія подій свідчить, відринувши життєві блага, вступив на духовний шлях. І вони вже мали таку освіту, що дійсно могли проповідницьку діяльність займатися? Чи ще якусь школу вони закінчили? Я вважаю, що вони досить органічно доповнювали один одного. Костянтин як інтелектуальний рушій, можливо, тому що він мав неабиякі розумові здібності, і Мефодій як організаторський талант мав, тому що у нього була за плечами кар'єра військового. Чому слов'яни? Іншої території не було. Грецькі всі міста вже були якби заповнені іншими проповідниками. Чому вони серед слов'ян? Ну, навіть не можна достеменно сказати, що вони греки, тому що саме житіє дає такі натяки, що вони з Візантії, але щоб так була прописана їхня національність чітко, чи є таке в житіях? Щоб чітко було написано, що вони по національності греки. Фактично немає. Це вже пізніші Шафарик, Іричик, це вже пізніші. Це вже коментарі. Так, і вони походять звідки? Що вони жили на території Візантії. Значить, вони так. Жили в місті Солуні, то значить греки. Але питання велике, що багато дослідників говорять про те, що основна частина населення міста Солунь, це Північна Греція сучасна або Македонія, це були слов'яни. І вони багато пишуть, що вони виросли в слов'янському оточенні, мов греки, які виросли в слов'янському оточенні. Але значна частина дослідників вважає їх слов'янами. Все Подунав'я, весь північ Балкан, Македонія, Фракія, це все було заселене слов'янами ось до вже 9 століття, в якому ми знаходимося один доказ, зараз. Ще один доказ того, що вони можуть бути слов'янами, те, що армія Візантії, її офіцерський склад в значній мірі складався саме із слов'ян, а не з греків, з ромеїв. Дякую. Ми говорили за Костянтина, да? Так ми його ще поки називаємо. Яким було, крім того, що він мав, як ви сказали, досить гарні можливості для навчання у бібліотеці, коли він служив, які він ще мав духовні, особливі такі визначні події в своєму житті? Які завдання йому ставились, він чогось досягав? Чи це отак з бібліотеки прямо і на слов'янській землі? Його розуміння були помічені у вищих колах. І перше бойове завдання, якщо так мовити сказати, Кирила – це проповідь серед болгар. Я хотів би особливу увагу звернути на момент, що, можливо, це є ще одним доказом слов'янського походження Кирила, тому що греки мали таку досить розвинену самосвідомість. І щоб грек поміняв свою грецьку мову на якусь там варварську слов'янську, це було зовсім нереально. Так це ж таки десь Кирил чи Константин? І коли Константин стає Кирилом? Давайте пізніше? Так, Кирилом він стає вже. Ви кажете Кирил. Так, як свідчить римська, латинська версія його життя, він стає вже перед самою смертю, приймається ім'я Кирил. Тому ми будемо послуговуватися його ім'ям Константин. Ось, то повертаючись до нашого питання, у 850 року Костянтин проповідує серед болгар і навертає багатьох болгар у християнство. Це, якщо згадати по історії, якраз роки правління знаменитого болгарського царя Бориса, або як він прийняв у хрещенні ім'я Михаїл. Це саме той правитель, який з якого починається християнська історія Болгарії. В історичній довідці ми трішки почули про хазарську місію. Ви можете трішки глибше розкрити цю тему? В чому вона полягала? Які були її результати? Життєпис цих подвижників говорить про те, що в кінці 850-х років, це десь 858-й, Костянтин був направлений у Хазарію. Він проїжджав через Корсунь, це Херсонес, це біля сучасного Севастополя, і там готувався до диспуту із єврейським раввином
і мусульманським імамам, які мали переконувати правителя Хазарії прийняти їхню віру. Тобто, фактично, моделюється якась така ситуація, яка складається за часів Володимира, коли хазарський каган стоїть перед вибором віри. І ось саме від християн, нібито Костянтин має його переконати. Він в Корсуні, чому я зупинився на цьому епізоді, вивчає Євангелій і Псалтир, писаний якимись руськими письменами. Яким? Руськими. Руськими. Ось. А що це за письмена такі? Ось, дослідники досі сперечаються, що це були такі за письмена. Деякі перекручуються, говорять, допущена помилка просто переписчиками, що це якісь сурські, тобто сирійські. Угу. Деякі читають фруські, тобто фрязькі, тобто латинські. Але воно... Ну, руські більш похоже на слово руські письмена. Сумнівно. Угу. Тобто до кінця так і не зрозуміло, що то були за такі письмена. Але факт той, що саме там він оволодіває семітськими мовами, єврейською мовою і єврейською мовою, сирійською мовою, для того, щоб вести цей диспут. Mm-hmm. І ось, повертаючись до хазарської місії, в житті написано все гладко і красиво, нібито він добився успіху. Але ми знаємо, що Хазарія, по суті, прийняла іудаїзм. А чому так? По суті, одне, а написано друге. І задовго до цієї місії. Тому що бумага, як говорять, бумага або що тоді було пергамент, усе витерпить. Ага. Ось. А фактично було так, що Хазарія стала іудаїстською. Це офіційна версія подій, але деякі дослідники, наприклад, такий відомий дослідник, як Михайло Кізілов, висловлює сумнів у тому, що дійсно була ця хазарська місія. Чому? Тому що насправді Хазарія прийняла іудаїзм за 80-х роках. До цієї події вона вже визначилася із вибором віри. Так, кому було вигідно, щоб було тоді написано таким чином? Ситуація полягає в наступному. Оці всі життя Кирила і Мефодія появляються не тоді, коли це відбувалося. Тому що в той час, 800-ті роки, була одна церква. Католицька і православна церква була разом аж до 1054 року, коли в 1054 році відбувся поділ на Константинопольський патріархат, або православну церкву, як ми зараз знаємо, і Римський патріархат, або католицьку церкву, вони почали ділити між собою території. Території впливу. І тому створюється на основі оцієї такої сакралізації образу Кирила і Мефодія, святих таких подвижників, місіонерів, створюються три легенди про їхню місіонерську діяльність. Першу – Болгарії, бо болгарський патріархат був незалежний довгий час від Риму, від Константинополя, і він, скажімо, робив вибір, то до того патріарха, до Константинопольського, то до папи. Він робить вибір, куди стати. І тут вони дискутують за нього, кому він належить. Візантійська церква створює свою версію, що то Кирило ходив туди, значить, то їхня територія. Далі він ходив в Хазарію. Так. А що таке Хазарія? Хазарія – це територія Київської Русі, аж по Київ, аж до Волині майже територія. Територія сучасної Південної Росії всієї, Волжської Болгарії, Західного Казахстану – це величезна держава. Вони кажуть, це наша територія. І вони ж знову створюють оцю версію життя святих, що Кирило і Мефодій проповідали в Моравії, в третьому великому державному утворенні. Тобто це все земля наша. Вона належить нам. Дякую, ми трішки пізніше поговоримо про це. Наші глядачі, дякуємо, що ви були з нами. Невеличка пауза, і ми знову повертаємось до студії. Нагадую, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І тема нашої розмови сьогодні – життєвий шлях Кирила і Мефодія. Якщо у вас є запитання до наших експертів або якісь думки чи пропозиції, будь ласка, надсилайте її на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Деталі та більшу інформацію про сьогоднішню тему можете прочитати у виданнях газет «Вічний скарб», «Акцент», «Обзор мірових вопросов», а також в інтернет-газеті «Путь». Отже, повертаючись до нашої розмови, я хотів би задати запитання. Мені цікаво, Кирило і Мефодій, прийшовши на землі слов'ян, вони проявили якесь новаторство, коли абетку подарували людям, які жили на цій території? Чи вони вже зустрілися з чимось схожим і запропонували просто щось своє? Офіційна версія говорить про те, що Кирилові, Костянтинові, знову ж таки,
Костянтинові і Мефодію, прийшла така ідея створити абетку для слов'янських народів в той час, коли вони служили у Болгарії. Це 855-856 рік. Але тут я хотів повернутися до одного цікавого епізоду з 858 року, коли Костянтин їде через Корсунь і знаходить там Євангелія і Псалтир руськими письменами. Ну, ви сказали, я чому запитання. Ось, так. Тому... Що ж це, дослідники губляться в здогадках, що ж це саме були за, за руські письмена. В житті написано, що просто для Костянтина це було Євангеліє Псалтир записане незрозумілим алфавітом. Зрозумілою мовою, але незрозумілим алфавітом, тобто нібито якимсь тайнописом. І він, підставивши відомі літери під невідомі букви, зміг те спокійно читати і оволодів цією мовою. І досить аргументовано є версію, що вже тоді це була глаголиця. Що перші руські письмена – це була глаголиця. Можливо, це ще якийсь спадок, який дістався від готів. Можливо, це ще ця історія ще тягнеться до часів Ульфіли, що глаголиця – це готські письмена. Чому я наважуюсь так стверджувати? Тому що дуже цікава річ. У 1059 році у Хорватії відбувся собор, де були засуджені Мефодій і Кирило як єретики. І ось за Мефодію за те, що вони здійснювали просвітницьку роботу через слов'ян. І їм вину ставили, що вони є сповідниками готської єресі. І про Мефодія говорили, що Мефодій нібито воскресив якісь букви, які були, так, належали готам, були поховані. І тепер він їх ось, знову так. І тепер він знову увів у обіг. Це де, на території Великої Моравії? Ну, Хорватія, так. Хорватія, так. Так, ну, тоді вже Великої Моравії не існувало. Ага, ми ведемо мову про, про 11 століття ведемо мову, тоді вже цієї держави не існувало, але це колишня територія Великої Моравії. А ще чим вони займалися на території Великої Моравії? Крім того, що дали можливість воскресити, ну, воскресили алфавіт. Ага. Я хотів би продовжити тему кирилиці і глаголиці. Ось, тобто складається таке враження. У нас офіційна версія говорить про те, що Костянтин винайшов кирилицю. Але глаголиця – це, судячи за все, письмо, яке існувало ще до нього. Ще до нього. І Михайло Брайчевський небезпідставно вважає, що глаголиця використовувалася інтелектуальною елітою як певний такий тайнопис, як певний такий шифр, який, ну, якби, який не всі могли розуміти. Доступний був. Так. Ось. А кирилиця… Це була мова простого, для простого народу, так? Так, кирилиця, це вже перекладалися, перекладалися книги для… Це було в Болгарії спочатку, де, правильно я запам'ятав, так? Так, так, так. А територія Великої Моравії, все ж таки, що там особливого зробили брати? Перш за все, вони займалися організацією церков, займалися навчанням. Ми знаходимо, скажімо, згадки про сотні його учнів, Мефодія, Кирила, які були організаторами церков. Віталій, а де вони навчали їх? Кільські мегавеличинці при монастирях навчали. Ну, більш всього, що якісь такі, як були місіонерські школи, чи такі, ну, богословські школи, священницькі, не знаємо, як назвати їх. Ми не знаходимо згадок про самі ці школи, але про те, що навчання було і що учні в них були, це є фактом, який записаний в історії. І вони організовували церкви, певно, організовували переписування книг на мовиці, тому що є така дискусія про те, що ж таки перевів Кирило і Мефодій, чи взагалі щось він там, ну, переводив. Немає таких доказів і навіть цих оригінальних творів всієї Біблії. Є якісь там натяки на те, що там Євангелія, там якісь книги Нового Світу, богослужбові книги, так. Хоча вже до нього було Новий Звіт і Псалтир руською мовою, ще раніше ми говорили, що були скіфськими, сарматськими мовами переклади, готською мовою. Тобто вже були переклади Святого Письма, але з часом мова змінюється. І перше – це мови, переклади Біблії, друге – переписування, третє – навчання на основі Біблії. Тобто вони дали народу на його мові Євангеліє, і богослужіння звершилось на цій мові. Як сприйняла церква Риму, церква Константинополя такі новини? Чи сподобалось їм це? Ще от хотілося б зазначити, що Кирило і Мефодій приходять у Велику Моравію як вчителі віри. Князь Ростислав просить, щоб прислали єпископів.
Таким чином, в тому світі було прийнято утверджувати свій політичний протекторат над державою. Тобто, якщо присилають єпископів, священство, це священство підкоряється там Константинополю, скажімо, так? Так вони прийшли з Константинополя, так? Давайте ось по порядку. Як ми говорили в попередній передачі про Велику Моравію, що у франських королів був такий інструмент тиску, це баварські священики. Єпископ. То так само логічно було б, якщо б посилали посольство в Константинополь, прислати саме священників. Так. Єпископів. Єпископів, тобто рукопокладених служителів для того, щоб Константинополь мав вплив на цю територію. А Кирило що, і Мефодій... Можна додам, що саме єпископ має право рукопокладати інших священників. Так. Священник не має права. Ось, а Кирило і Мефодій приходять як вчителі віри. Тобто, можливо, що вони прийшли туди по власній ініціативі, по власному почину. Так їх Константинополь все ж таки присилає? Так. Константинополь. Коли вони дають можливість народу читати, я ще раз повторю запитання, Євангелія на тій, ну, зрозумілій мові, як ви сказали, то якою була реакція Константинополя і Риму на це? Цікаво, що реакція Константинополя була ніякою. Ось, тобто ніяк не відреагували. Спокійно, так, все нормально. Спокійно, ніяк не відреагували на те, що ну, навчають слов'янської мови. А ось реакція якраз Риму, реакція цих баварських, німецьких, католицьких священиків була різко негативною. І навіть складається парадоксальна ситуація, що для відповіді Костянтина і Мефодія прикликають перед римського папу. А чому в Рим, якщо вони з Константином? Це ще в тому дискусія, тому що це описує панонське життя Кирила і Мефодія. Ага. По суті, оте візантійське віручення, життя, перепрошую, воно закінчує свій опис на тому, що поїхали місіонери, то візантійці, і це вже наші. А вже все інше ми знаємо з інформації католицьких джерел. Зрозуміло. І вони описують, що вже римський папа з ними веде там, скажімо, перемовини, вже вони під його владою знаходяться. Вони їздять на поклін до папи, і навіть папа Андріан дає в якийсь момент дозвіл на проповідь Євангелія слов'янської мови, але не встиг Константин приїхати, знову йде булла про відміну. Цього, тому знову ж наголошую, що особисто в мене є серйозні сумніви, що їх взагалі з Константинополя хтось посилав. Мені здається, що Кирило і Мефодій просто як божі люди, як люди покликані до євангельського служіння, звершували свою місію саме від себе. Отже, Константин став Кирилом перед смертю. А що до його брата Мефодія? Яким було його служіння після смерті брата? Нам потрібно відновити хронологію подій. Дуже цікаво, як це так, молодший брат Константин, який раптово там в Римі начебто став монахом, помирає в віці 43 роки, важко захворівши. Питання, чи не допомогли йому там, скажімо, передчасно відправитися до прабатьків. Справа в тому, що він помирає в 869 році. В 870 році в баварській католицькій в'язниці помирає той князь Моравський, який їх запросив на служіння, Ростислав. Відразу ж після цього Мефодія кидають на 3 роки до в'язниці. Там же в католицькій цій в'язниці. В 874 році він виходить із в'язниці, тому що помінялася влада. Князь Святополк, перепрошую, який був прихильником саме франкських королів, ставленником, кидає Мефодія до в'язниці. 3 роки він в в'язниці. В 874 році його звільняють з в'язниці, тому що там змінилася політична ситуація. І чеський князь, здається, Боревой, він приймає хрещення з рук Мефодія, тобто визнає його духовний авторитет. І Мефодій 5 років звершує звільно служіння аж до 879 році, коли знову змінюється політична ситуація. І 879 рік чим важливий? Постійно під Мефодія, хоча він і був поставлений єпископом Панонії, області, так, де, яка належала до Моравії, постійно ведуть підкопи німецького, це баварське католицьке духовенство, щоб знищити саму традицію, пов'язану із його іменем. І в 879 році на нього зводять страшне звинувачення в аріанстві. Аріанство, це, так, тобто, в готській от єресі. В готській єресі. Аріанство, вибачте мене, поховане вже як 5 століть назад. Але про цього говорять, що він є продовжувач аріанських традицій. Викликають до папи і змушують прочитати символ віри. І за цим слідує нове ув'язнення. Тобто, тут цікаво помітити, як пов'язується кирило-мефодіївська традиція і оця традиція готської віри.
От що це була єдина, так, єдина неперервна традиція на наших землях християнства, яке базувалося саме на апостольському зразкові. Це було тоді. Але які ж все ж таки наслідки було в майбутньому діяльності цих двох братів? Який відгомін ми можемо побачити на цих територіях? Після смерті Мефодія починаються страшні гоніння на послідовників їхніх, на їхніх учнів. Ми не маємо детальних описів, що там відбувалося, тому вся ця інформація береться з католицьких джерел. Але факт гонінь присутній. Вони втікають на територію болгарського патріархату, який був в той час незалежним, і також на території Русі. Я хочу нагадати, що Західна Україна це була територія Моравії. Куди вони могли тікати від франків? З заходу на схід. На території Русі. А це вже 880-ті роки, саме ті наступають часи, коли Аскольд був християнином, Дір був християнином, Ольга була християнкою, і в Ольги був, скажімо, її особистий пресвітер Григорій, зауважу, пресвітер, не священник, а пресвітер. Питання, де вони взялися, звідки вони прийшли, і що це була за церква на території Русі. Це саме та Кирило-Мефодіївська традиція, тому що саме Кирила і Мефодія – саме цю кирилицю прийняла наша православна церква як мову богослуження. Хто міг принести цю кирилицю? Аж ніяк не греки з Візантії. А саме відродження християнства в дні Русі, в дні Київської Русі, добу Київської Русі, відбулося під впливом оцих біженців із Великої Моравії. Кирило і Мефодій чимало попрацювали для того, щоб особливе дати бачення для слов'янських народів. Із плодів їхнього служіння видно – що вони були щиро зацікавлені у розповсюдженні благої вістки і мали це в своєму житті найвищим пріоритетом. В умовах того часу винаходити для слов'ян абетку та вчити їх проводити богослужіння національною мовою означало створювати так звану третю силу між латиномовним Римом та грекомовним Константинополем. Бо саме на основі кирило-мефодіївської традиції та церковно-слов'янського перекладу Біблії утворюється спільний духовний простір слов'янських держав – Болгарії, Сербії, Чехії, Русі. Тож ми маємо низько вклонитися пам'яті просвітників, що утвердили наших предків у біблійній вірі. А нашим експертам щиро дякуємо за цікаві дослідження і бажаємо натхнення та успіхів у подальшій вашій праці. З вами був Віталій Кривой та програма «Дорогами християнства». До нової зустрічі на телеканалі «Надія».